Донька Ірини Росинець навчається в одному класі разом із хворою дівчинкою. Наші діти 9 класу здали всі аналізи, пройшли обстеження, зробили флюшки. Хто кров здавав, хто робив манту. У кого там негативна проба, то п'ють пігулки, у тому числі і моя дитина. У мене донька навчається, їй виписали пігулки. У тубдиспансері нам видали все безкоштовно. Я купила просто вітаміни і все. Вимиті з хлором шкільні коридори. У 19-й школі тривають заходи з профілактики поширення інфекції. За словами директора навчального закладу, на момент виявлення захворювання дитини у школі не було. Нам повідомив фтизіатр, що дитина захворіла, знаходячись у санаторії. Там її обстежили. Ось і після цього фтизіатр прийшла в школу. 9 числа ми організували збори. Разом з батьками і дітьми визначили заходи. Дітям було рекомендовано зробити флюорограму і манту. На сьогодні всі діти зробили флюорограму, та не всі зробили манту, оскільки частина батьків відмовилась. Крім того, ми підготували ось документи. Наказ повністю поетапно, що ми робимо, починаючи від хлорування кабінетів і так далі. І до проходження медогляду, в тому числі і вчителів, які контактували з цією дитиною. За словами Марії Андріюк, усі заходи для припинення поширення захворювання виконані. Єдине, не всі батьки дітей погоджуються на необхідні процедури. Епідемія туберкульозу, як ви кажете, у нас з 96-го року. І діти хворіють немало, можна так сказати, тому що от цей випадок не є якийсь там особливим. Треба проводити щорічне обстеження, здоровий образ життя. Заступниця головного лікаря Миколаївського протитуберкульозного диспансеру Марія Андріюк каже, ситуація стандартна, причин для паніки немає. Було проведено збор, як я сказала, і 2 числа, 9 числа, от я тут, 22 батьків відмовились від обстеження і проведення хіміопрофілактики. Та доза, яка дається людині, вона безпечна. Проводиться хіміопрофілактика із іонізатором ріфопротилу в оптимальних дозах, тому це небезпечно. Треба провести хіміопрофілактику, щоб потім не захворіти. 23 квітня у школі номер 19 з цього приводу відбудуться ще одні батьківські збори за участі медиків. А поки Ірина Росинець запевняє, будуть раді дівчинці після одужання. Все в порядку, моя дочка. Усе нормально з дитиною, все в порядку. Моя донька товаришує з цією дівчинкою. Ми їй бажаємо тільки найшвидшого одужання, їй та її мамі. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.